Бакіцький. Діагональ на правий фланг. Ідеальна передача. Данченко в дотик. Штрафний майданчик. Мораєс! І Мораєс відкриває рахунок у цьому матчі. Шахтар виходить вперед. Джуніор Мораєс. У дебютному матчі у футбол це гірників в українській прем'єр-лізі визначається дебютним забитим м'ячем. Ось цьому весь Джуніор Мораєс. Мораєс змінив траєкторію польоту. Гол на Джуніорі Мораєсі. Він забуває другий гол у другому турі української прем'єр-ліги. Але беззаперечно Тайсон вартий відзнаки. Це була націлена передача капітана, а не удари. Ви це бачили. А зараз контрвий по Шахтаря. Тайсон. Тайсон сам повинен вирішувати питання. Він віддає пас на Мораєса і той забуває. 4-1. 4-1. Вожба йде в атаку, втрачає м'яч. І тут же контрвипад гірників. Божевільна швидкість Тайсона. І... Ісмаїлі на ударній позиції виконує пас під удар. І Мораєс забиває другий гол. 2-0 рахунок у матчі. Ісмаїлі записує на свій рахунок результативну передачу. А Мораєс забитий гол. Четвертий у нинішньому сезоні. Четвертий за Шахтар. Ісмаїлі. Ракіцький. Ісмаїлі отримує пас у вільну зону. Проходить. Ксьонца прострілює і забиває Мораєс. Третій гол. Під Кольцова пробиває Джуніор Мораєс. Ефектно повз воротаря. 3-1 на 33-й хвилині. І Тайсон. Джуніор Мораєс отримає пас на кіт, пробиває він! Це 5-1 і перший хет-трик Мораєса у складі Шахтаря. 5-1. На 75-й хвилині Мораєс забуває свій третій гол у цьому матчі і п'ятий у ворота Олімпіка. Тайсон чекає вибігання зліва, добре, зі Смаїлі, Тайсон додає на нього пас. Простріли зі Смаїлі! Джуніор Мораєс. Сьомий м'яч у сезоні найкращого бомбардира українського чемпіонату. Мораєс у передньому турі хіт-триком відзначився у ворота Олімпіка. Олімпіка. Буде передача небезпечна. Удар! Як усіться 1-0. Джуніор Мораєс знає, де і як можна знайти свій футбольний клік. У якому футбольному гастрономі його можна придбати. Це якраз футбольні чуття. Вміння опинятися потрібний момент у потрібному місці. Подача небезпечно. Удар і 3-0. Знову подача зі штрафного, знову Ярослав Ракицький. Зараз рикошет, який зіграв однозначно, не на руку Карпатам. І такий початок матчу півгодини. Поєдинку минуло вже 0-3. Це... Вау, протитачна 1-1. Той таки віддає пас на Ішмайлі. Простріл! Мораєс! Гол! 1-0! Шахтар відкриває рахунок на 44-й хвилині поєдинку. Солодка лівофлангова парочка гірників створює цей момент для Джуніора Мораєса. 1-0! Розкішний привіт для радості вболівальникам Шахтаря. Джуніор Мораєс. Джуніор Мораєс забиває свій перший м'яч за Шахтар у Лізі Чемпіонів. А от Патрік, пас на лівий план. Мораєс. Удар! Як же він виконує Джуніор Мораєс? Як же він виконує у цій ситуації? Гострий кут і тонка, вишукана в бразильському стилі підкрутка в дальній кутворі. Арбітр дозволяє продовжувати гру. Майкон, простріл, а тут абсолютно вільний Мораєс. 1-0. Джуніор Мораєс знову розбирається. Надзвичайно переконливо і забиває черговий гол за Донецький Шахтар. 10-й у нинішньому сезоні української прем'єр-ліги. 10-й в 11 матчах. Дивовижна статистика.